суворий тест. Toyota Highlander здається справжнім гігантом, незалежно від того, мчить він по шосе чи продирається крізь гірські замети. Але якщо у великих можливостях Highlander на дорозі сумнівів немає, то те, як цей зручний та комфортний велетень підкоряє незручності бездоріжжя – цікаве видовище. На трасі суворого тесту SUV & Snow були усі умови, щоб продемонструвати максимальні його можливості. Суворе випробування Highlander долав з бензиновим двигуном об'ємом 3,5 літра, максимальною потужністю 249 кінських сил та крутним моментом у 356 ньютонів. У кросовера повний привод з 8-ступеневою автоматичною трансмісією. Третє покоління Хайлендера побачило світ у 2014-му, а через 3 роки пройшло рестайлінг. Це модель з іміджем ідеального варіанту для сімейних подорожей на далекій відстані. Але тест на карпатських схилах показав, що Toyota Highlander має чим похизуватися на бездоріжжі з додатковими перешкодами. Чималі колеса і 20-сантиметровий кліренс – це переваги, які помітні одразу. А під масивною і трохи неповороткою зовнішністю приховані козирі Хайлендера. Він обладнаний 6-циліндровим двигуном із системою комбінованого впорскування D4S. У впускних та випускних клапанів ширший діапазон робочих режимів, і двигун може міняти цикл роботи в залежності від умов бездоріжжя. Більше можливостей для маневрів у Хайлендера і завдяки 8-ступеневій коробці передач. На допомогу водіїв встановлено електропідсилювач керма, система моніторингу сліпих зон, камера заднього огляду, система стабілізації та допомоги при русі і гальмуванні. І хоч акцент моделі завжди був на комфорті пасажирів в затишному салоні, тут достатньо системи для того, щоб із задоволенням випробувати позашляхові можливості. Хайлендер большой, вместительный, эти бесподобные зеркала, которых видно, мне кажется, еще даже полгорода, и очень мягкий. Но он мне показался таким кораблем, дальнее плавание, который на нем комфортно прямо ехать, не ездить по тому треку, по которому мы сейчас ездим, и он такой плавно набирает скорость, плавно тормозит, и он такой массивный. Хайлендер большой, комфортный. Мне показалось, что он чуть более валки, чем хотелось бы. Ну, даже не знаю. В принципе, тоже такой вот типично американский автомобиль для американских дорог. Хайлендер отлично проявил себя на трассе, то есть это настоящий круизер, это американский подход к строению, там, к построению кроссоверов и внедорожников. Она большая, просторная, вместительная, чувствуешь себя в безопасности за рулем, хочется сразу ехать на какие-то дальние расстояния в путешествие, но барахтаться на бездорожье, даже несмотря на то, что там есть блокировка межосевого, да, режим лок, там есть возможность отключить систему стабилизации, ей не очень нравится. То есть мы попробовали вот диагональное вывешивание, как-то с трудом ей пошло, и я понял, что лучше ее там не дерзать, и вот шоссе ей ближе по духу. Toyota Highlander – це Toyota Camry, тільки в форматі кросовера. Ти сідаєш в цей автомобіль, абсолютно забуваєш про всі проблеми, які знаходяться ззовні цього автомобіля. Дуже добре, що вже в цьому поколінні, в цього автомобіля 8-ступеневий автомат, а не 6-ступеневий. Це однозначно позначається на тому, як плавно і як швидко він може їхати. Ну і зрештою на бездоріжжі так само вибір передачі більш широкий і гарантує вам більше успіху, ніж у менш розвинених технологій. Хайлендери подають тим, хто хоче великий вмістительний кросовер, але не збирається місити грязь і лізти в болото.